На підтримку України та людей, які постраждали від підриву Каховської ГЕС, вийшли нью-йоркці. Влаштували мітинг посеред Таймс-сквер. Кажуть, чутки, буцімто від війни в Україні світ утомився. Це неправда. Їх поширює умисно російська пропаганда. І щоб її заглушити брехню, треба частіше і гучніше говорити і доносити до суспільства правду. Тут, на Таймс-сквер, українці Нью-Йорку збираються майже кожного тижня з початку війни. Але сьогодні людей особливо багато. Всім болить Каховка. Цього разу тут трохи незвичний мітинг. Окрім вже традиційних закликів надавати Україні більше озброєння та приділяти більше уваги війні, чимало людей стоять із зображеннями тварин, які постраждали після підриву Каховської ГЕС. А дехто навіть прийшов зі своїми домашніми улюбленцями. Як звуть? Джері. Джері? То український пес, який приїхав в Америку. Я розумію, що підрив дамби нашкодив також тваринам, не тільки людям. І ми зробили такий плакат з дочкою, який на якому написано, що якщо б моя собака була сьогодні в Каховці, то вона б загинула. І ми прийшли підтримати і так виразити свою підтримку людям, які є зараз в Херсоні. Кожен тут упевнений, збиратися під українськими прапорами треба якомога частіше, щоб світ не забував про війну, не забував про агресію Росії і про жорстокість Кремля, звідки надають вбивчі накази. Спільна позиція всіх українців по світу якраз говорить про те, що ми не втомилися, світ не втомився. І ніхто не вірить у ці наративи, які розповсюджує сьогодні Росія по світу. Що Україні не хочуть допомагати, що Україні не хочуть підтримувати. Ми разом, ми спільні, ми єдині. Звісно, головний заклик, який актуальний тут, в Америці, це ще більше допомагати Україні з озброєнням. Саме для цього ми всі тут. Нам насправді потрібна допомога від світової спільноти. Нам потрібні помічники, які допоможуть нам провести таку ж масштабну військову операцію, яку зараз проводить російський президент на території України, щоб ми могли збалансувати те, що відбувається на обох берегах Дніпра. Ми тут щотижня, але сьогодні було особливо важливо прийти. Про підтримку говорять і зі сцени. Розповідають, зараз готують цілий контейнер гуманітарної допомоги для відправки в Україну. Хіба воно зробило нас слабшими? Ні. Воно лише посилило нашу лють і нашу єдність. І нашу віру в ЗСУ. Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! І з вірою у перемогу. Лідія Плішка з Нью-Йорка для телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».